Вітаю вас на каналі Світ Казок. Подорож Голубої стріли, Автор Джані Родарі. Частина 2. Розділ шостий. Увечері перед Новим Роком Кожен сушив собі голову над питанням Як вийти з крамниці. Прорізати дірку в залізній шторі, як пропонував головний інженер-конструктор, було неможливо а на всіх дверях крамниці по три засуви, і на кожному висів ще й великий замок. Я й про це вже подумав, промовив курдуплик і знову, як завжди, зашарівся. Бачите, цей собачка був дуже сором'язливий. Всі захоплено глянули на маленького ганчар'яного цуцика. Який цілий рік мовчки думав, але ні разу й слова не промовив. Ну, кажи, слухаємо. Ви ще не забули нашої комори, пам'ятаєте купу порожніх коробок у кутку? Так от, я там ходив і помітив у стіні дірку, якою можна пролізти у сусідський винний льох, а звідти прямо сходи у двір. Але звідки ти про все це довідався? Ми, собаки, маємо одну велику ваду всюди сунемо свого носа. Бачите, інколи ця вада стає нам у пригоді. Хай так, але я не уявляю, як це можна спустити артилерію сходами. вигукнув недовірливо генерал. А голуба стріла. Ви бачили коли-небудь, що поїзд з'їжджав сходами? Це доведеться робити вперше. Що ж? Покладемо рейки на східці, промовив басом начальник вокзалу. Та ось срібна пір'їна витяг з рота люльку, і всі принишкли. Білі люди все лаються і забувають про нашого пілота, сказав він. Ми тебе не розуміємо, що ти маєш на увазі, великий вождю. А ось що, наш пілот перевезе всіх літаком і край. І справді. Кращого способу дістатися до комори не було. Що й казати? Сидячий пілот був надзвичайно задоволений цим планом. Десяток рейсів і всі будуть унизу, захоплено випалив він. Ляльки вже наперед втішалися з приємного перельоту на літакові, але їх розчарував срібна пірїна. У кого є ноги, тому не потрібні крила, заявив він. Отож, усім, хто мав ноги, довелося самим зійти сходами, а літаком була перевезена артилерія, вагони та вітрильник. Капітан півбородини зійшов з капітанського містка навіть під час перельоту. Генерал та начальник вокзалу, що саме злазили крутими сходами вниз, трохи не луснили із заздрощів, коли він пролетів у них над головою. Капітан півбороди негайно скористався цією перевагою. І, щоб підкреслити свою зверхність, перехилився через борт і плюнув на них. На щастя, слина пролетіла щонайбільше на віддалі одного сантиметра від носів генерала та начальника вокзалу. Останнім з'їжджав мотоцикліст акробат, а для нього промчати по сходах на мотоциклі було все одно, що оком кліпнути. Та не встиг мотоцикліст іще з'їхати на долівку. Як у крамниці знявся страшенний галас. Рятуйте, рятуйте. верещала фейна служниця. «Сеньоро баронеса, злодії, грабіжники. «Хто? Хто? Що скоїлося? почувся голос господині. Покрали всі наші іграшки з вітрини. Господи, милосердний. заломила руки фея. Та втікачі зовсім не мали милосердя. Під керівництвом головного інженера-конструктора вони вже встигли замкнути двері комори на засув і попрямували в куток до купи картонних коробок. Саме в цю мить вони почули, як фея та служниця стрімголов злетіли вниз по сходах. Та даремно Обид ткнулися носами у замкнені зсередини двері. Відмикай мерщій! закричала фея. Замок не відмикається, сеньоро баронеса. Ага, це вони замкнулися на засув. Ну, стривайте ж, там ви й сидітимете. Зачекаймо, вони ще проситися будуть. Що й казати, фея була хоробра бабуся, але цього разу безстрашність їй зовсім не продалася. Наші іграшки, прямуючи за собакою, що вів вперед, уже поминули гору порожніх коробок. І тепер одна по одній пролазили крізь дірку в сусідський підвал. Голуба стріла, звичайно, давно звикла проїжджати тунелями. Начальник вокзалу та начальник поїзда зайняли місця поруч із машиністом. Найменші ляльки, які вже потомилися, посідали у вагони, і блискучий поїзд, тихенько свиснувши, в'їхав у тунель. Набагато важче було з вітрильником. Адже тут не було води, та про це потурбувалися вже роботи інженера-конструктора. Вони за одну мить спорудили поміст на вісьмох коліщатах, навантажили на нього вітрильника з капітаном і перетягли їх через тунель. І якраз вчасно, бо фея, нічого не дочекавшись, саме в цю мить з усіх сил уперлася плечима в двері, вирвала слабенький засув. І мерщій кинулася обшукувати всю комору, і, звичайно, нічого не знайшла. Що за дивина? тремтячи від страху, шепотіла фея. Тут нікого нема, сеньоро баронеса, промовила служниця, цокотячи зубами і тримаючись біруч за спідницю господині. Сама бачу, і нема чого так тремтіти. Я не тремчу, сеньоро баронеса. Це, мабуть, десь трясе. Голуба стріла зникла, сумно промимрила крізь сльози фея. Зникла і сліду не стало. Та залишимо цих бідних бабусь, хай вони ще раз обнишпорять усі закутки в коморі, а самі ходімо за нашими друзями. Вони, певне, ще й гадки не мають про те, які пригоди чекають на них. Я ж усі ті пригоди знаю від початку і до кінця. Є серед них веселі та є й страшні. Отож слухайте, що було далі. Розділ сьомий Жовтий ведмедик виходить на першій зупинці. Пригоди почалися зразу ж після того, як наші друзі опинилися по той бік стіни. Перший зняв тривогу генерал. Він, як ви вже помітили, був запальний, завжди з усіма заводився та встривав у всякі суперечки. Мої гармати, голосно почав він, підкручуючи свої вуса. Мої гармати заіржавіли. Щоб їх прочистити, треба невеличкої війни, хай поганенької, аби війни, щоб погуркати з гармат хоч хвилин п'ятнадцять. Від цього бажання він не відступався. Воно сиділо в його голові, мов цвях у тину. Тільки но наш генерал ступив по той бік стіни, як раптом вихопив шпагу, закрутив нею над головою і крикнув, мов навіжений До зброї, тривога! В чим річ, що сталося? перепитували один одного солдати, що не помітили ніякої небезпеки. Он де ворог, хіба не бачите? Всі до зброї, зарядіть гармати, приготуватися до бою. Счинилася небачена метушня. Артилеристи ставили в бойовий порядок гармати, солдати заряджали гвинтівки, офіцери громовими голосами вигукували команди і, наслідуючи генерала, також підкручували собі вуса. Тисяча глухонімих китів. Гримнув капітан півбороди з палуби свого вітрильника. Накажіть негайно поставити кілька гармат на борт мого корабля, а то мене пустять на дно. Машиніст голубої стріли почухав потилицю. Не тямлю, як це можна піти на дно. Я ж добре бачу, що тут вода є тільки у мисочці, а під вітрильником кам'яна долівка. Начальник вокзалу суворо поглянув на машиніста. Раз сеньор генерал каже, що з'явився ворог, значить, так воно і є. Тож замовкніть, генерал краще знає, що треба робити. Я бачу, я також бачу. крикнув згори сидячий пілот, кружляючи на своєму літаку поперед усіх. Що ти там побачив? Кажу ж, ворога, на власні очі бачу його. Всі ляльки з переляку поховалися у вагони голубої стріли, а лялька роза залементувала. Ой, сенйоре, зараз почнеться війна, а я ж тільки но ну, зробила собі нову зачіску на півроку. Що ж тепер буде з моїми кучерями? Генерал наказав Горністу сурмити тривогу. Всім мовчати, скомандував він, а то не чути моїх наказів. І тільки роззявив рота, щоб крикнути вогонь, як раптом пролунав химерний курдупликів голос. Зупиніться, благаю, припиніть усе це. Хто там ходить? У чорт! Відколи це собаки стали командувати військом. Розстріляти його. загорланив самовито генерал. Та кордоплик ніби й не чув цього. Прошу вас, дайте команду припинити ці витівки. Запевняю вас, що цей ворог нам зовсім не ворог, наполягав собачка. Гм, що ж це за дитина? Вовкнув злісно генерал. Не ворог. Це ж все таки ворог, а тому його треба безжально знищити. Та ви придивіться, будь ласка, краще, благав курдуплик. Адже я бігав туди, щоб подивитися зблизька. Знаєте, хто там? Зовсім не ворог, а дитина, і вона спить. Дитина, кажеш, не вгамовувався генерал. А що їй дитині робити на полі бою? Але ж, сеньоре, генерал, ми не на полі бою, в тому й річ, адже ми в підвалі. Хіба ви цього не бачите? переконував Курдуплик. «Сеньори і сеньоріни, прошу рухатися обережно. Ми перебуваємо зараз, як я вже вам говорив, у колишньому винному льоху, звідки легко вийти на двір». Одного я тільки не знав, вів далі розумний ганчер'яний собачка. Я не знав. Що в підвалі мешкають люди? Он там, у кутку, де блимає світло, стоїть розкладне ліжко, а в тому ліжку спить хлопчик. Може, вам закуртіло збудити його гарматами? Тут не втерпів і срібна пір'їна, що досі спокійно попахкував своєю довгою люлькою. Собака слушно каже я теж бачу дитину і не бачу ворога. Та що ви? Тут безсумнівно криється хитрість підступного ворога. Правив своє, тільки вже не так завзято генерал, переконавшись, що сподівання на війну марні. Ворог, бачите, прикидається невинним дитятком. Але генерала вже ніхто не слухав. Навіть боязкі ляльки й ті повилазили зі своїх схованок і, примруживши очі, розглядали темний підвал. Таке і справді, дитина. Промовила одна. Еге ж, білявенька, я теж бачу, сказала друга. Це якась невихована дитина, осудливо кинула третя. Бачте, спить і пальця тримає в роті. В підвалі, безперечно, мешкала бідна родина. Про це свідчили старі обшарпані меблі. На долівці був простелений сінник для спання. Біля холодної груби в старому ліжку спала дитина, а на долівці лежала погнута миска для вмивання. Батьки, напевне, були на роботі, а може, й жабракувати пішли, залишивши малюка самого в хаті. Дитина лягла спати і не погасила каганця, що блимав поруч на табуретці. Дуже ймовірно, що малюк боявся спати в темряві. А може, йому подобалися величезні тіні. Від миготливого каганця, що плигали на стінах і стелі. Дитина й заснула, напевно, спостерігаючи у ті танці тіней. Наш генерал, якому ніколи не бракувало фантазії, прийняв гасовий каганець за вогні ворожого табору і знову зняв був тривогу. Тисяча китів близнюків. вилаявся капітан півбороди, нервово поскубуючи свою бороду. Ви мене хотіли переконати, що на обрії піратський корабель. Цей хлопчина, як придивитися до нього підзорну трубу, ані трохи не скидається на пірата. У його руках я не бачу абордажного списа, на очах зовсім нема чорної пов'язки, і потім де ж у цього хлопця чорний прапор із білим черепом і кістками, емблемою піратів. Мені здається, це мирна бригантина, що плаває в океані снів. Проте сидячий пілот, щоб остаточно пересвідчитися в усьому, вирішив провести глибоку розвідку в районі розташування ліжка. Він зробив два чи три круги над самісінькою головою хлопчика, який махнув спросоння рукою, неначе відганяючи муху. Повернувшись до своїх, пілот доповів Ніякої небезпеки, сеньора генерал. Ворог, пробачте, я хотів сказати, дитина міцно спить. Тим краще тоді захопимо його зненацька в полон, заявив генерал. Але цього разу обурилися ковбої. Полонити дитину? Хіба наші ласо зроблені для цього? Ми накидаємо наші аркани тільки на шиї диких коней та биків у преріях. А не на дітей. Тому хай кожен собі затямить, що ми повісимо на першому шкактусі того, хто посміє хоч пальцем зачепити сонного хлопчину. З цими словами вони пустили коней навскач і оточили генерала, тримаючи на поготові свої аркани, щоб зашморгнути їх у разі потреби на генераловій шиї. І я це сказав так собі, промимрив генерал, просто так собі, навіть пожартувати вже не можна. «А вже ж ви не розумієте жартів хлопці. Втікачі підійшли в притул до ліжка. Не скажу, щоб їхні серця після пережитого переполоху билися спокійно. Кожна лялька ще тремтіла від переляку, через це вони й ховалися за спину жовтого ведмедика, який так і не второпав нічогісінько з усього того, що тут коїлося. У нього, бачите, в голові була тирса, це я знаю напевно. Тому жовтий ведмедик міркував надзвичайно повільно, був справжнім того домом. Він ще міг якось добрати одну річ, та й то, коли йому розтлумачиш, а коли треба було зрозуміти самому якусь складнішу думку, в нього починала страшенно боліти голова. Зате зіру жовтого ведмедика був напрочуд гострий це ж він зразу побачив, що в ліжку спить не ворог, а дитина, тому він і не злякався. Навпаки, йому негайно закортіло стрибнути до хлопця в ліжко і побавитися з ним, адже жовтому ведмедикові важко було зрозуміти, що сонні діти не граються навіть з іграшковими ведмедиками. Підійшовши до ліжка, втікачі побачили в ньому білявенького хлопчика, хотіли б дізнатися, які в нього очі блакитні, чи карі, але дитина спала. На ослінчику біля гасового каганчика лежав згорнутий у четверо аркуш паперу, на ньому з одного боку була написана великими нерівними літерами адреса. Запевняю вас, це шифроване донесення, висловив свій здогад генерал, який уже встиг запідозрити дитину у шпигунстві на користь ворога. Цілком можливо, погодився начальник вокзалу, то навіть якщо й так. Прочитати його ми все одно не зможемо, не нам воно адресоване. Ось бачите, тут написано сеньорі феї. Дуже цікаво, промовив генерал. Листівка адресована сеньорі феї, тобто нашій хазяйці. Чого доброго він ще міг її сповістити про нас, як ви гадаєте? А якщо він вів спостереження за нами, га? Ми мусимо будь що дізнатися про зміст цього листа. Все одно не сміємо, наполягав на своєму начальник вокзалу, адже це порушення конституційної гарантії таємниці листування. Цього разу дивна річ, срібна пір'їна цілком підтримав генерала. Прочитайте, тільки й сказав вождь індіанців і знову встромив люльку в рот. Але цього було досить. Генерал миттю, як кіт, видряпався на табуретку, розгорнув аркуш. Кашлянув для рішучості, наче мав прочитати Оголошення війни, і почав читати. Сеньора Фея, я почув про вас цього року вперше. Досі я ще ніколи в житті не одержував ні від кого подарунків. Сьогодні зовсім не буду гасити світла чекатиму на вас. Коли прийдете, я скажу, які подарунки бажав би одержати. Однак я боюся, що засну, тому залишаю вам оцей лист. Дуже прошу, сеньора Фея, виконайте моє бажання. Всі знають, що я хлопець слухняний, та я обіцяю стати ще кращим, якщо ви принесете мені подарунка. А то для чого мені бути слухняним і зразковим хлопцем? Ваш Джам Паоло. Генерал читав листа, і голос його поступово ставав жалісливим. Не будемо приховувати, старий солдат розчулився. Всі іграшки затамували подих. Лише одна лялька так важко зітхнула, що всі аж обернулися і подивилися на неї. Сердешна лялька зніяковіла. Тисяча залитих сиропом китів. пробобонів знову капітан півбороди. Мені здається, наша стара господиня вчинила несправедливо. Через неї цей хлопчик може стати поганим. Я не розумію, що означає стати поганим? запитала лялька Роза. Проте їй ніхто не відповів, а інші ляльки смикнули її ззаду за спідничку, щоб мовчала. Треба щось придумати, сказав начальник вокзалу. Може, серед нас знайдеться доброволець? натякнув полковник олов'яних солдатів. Кордуплик, який ще зразу вискочив на ліжко до хлопця і ліг калачиком біля самої подушки, почервонів, як рак. Всі зразу здогадалися, що він має сказати щось важливе. Я хотів би залишитися біля хлопчини, промовив курдуплик. Думаю, що коло нього буду щасливий, він поводитиметься зі мною добре, і нам веселіше буде вдвох, коли батьки покинуть його дома самого, як цієї ночі. Можна було б залишити й тебе, заперечив капітан півбороди, але хто нас поведе до Франческо? Якщо не помиляюся, ми саме задля нього і втекли з вітрини. У мене хоч і добрий носяка. Пожартував машиніст, але нюхом водити поїзд я не здатний. Коли переді мною нема рейок, я сліпий, як рід. Отож, без провідника я не поведу поїзда. Ні, курдуплика ніяк не можна залишити, заявив генерал. В цю мить почулося якесь несміливе покашлювання. Так завжди робить той, хто хоче щось сказати, але ніяк не наважується. Ну, кажи швидше. Пролунав голос сидячого пілота, що згори завжди швидше за інших помічав усе, що робиться на землі. От що, промовив жовтий ведмедик, кахикаючи, щоб приховати своє збентеження. Правду кажучи, я не люблю довгих подорожей. Я вже стомився, блукаючи по світах і бажав би зробити зупинку. Як ви гадаєте, чи не можна було б мені залишитися тут? Бітний жовтий ведмедик. Тільки заради того, щоб залишитися з хлопцем і не виказати своєї доброти, він вирішив навіть назвати себе ледачем зна чому, але всі, хто має чуйне серце, завжди намагаються приховатися від інших. Погляди всіх звернулися до жовтого ведмедика, всім стало жаль його. Не дивіться на мене так, промовив жовтий ведмедик. Ото От я зовсім зашаріюся і ще стану червоним. Мені здається, на цьому ліжечку можна буде ще гарно виспатися, доки розвиднеться, а ви таким холодом знову підете шукати Франческо. Гаразд, заявив капітан півбороди, залишайся тут. Діти і ведмедики завжди порозуміються, бо принаймні одне у них спільне, і ті інші дуже охочі бавитися. Всі погодилися з капітаном. Настав час прощатися. Кожному хотілося потиснути лапку жовтому ведмедикові, побажати йому багато щастя. Та в цю мить пролунав довгий і пронизливий гудок. Це машиніст голубої стріли, попереджав про від'їзд. Начальник вокзалу свиснув своїм свисточком. І начальник поїзда став підганяти пасажирів. Хучі, сеньори, сідайте, від'їжджаємо по вагонах. кричав він. Ляльки, перелякавшись, що не сядуть у поїзд, з'юрмилися біля дверей. Поїзд повільно рушив. Обабіч його їхала надійна кінна охорона, ковбої та індіянці. Вгорі на вагонах несли вахту стрільці. Вітрильник із капітаном півбороди їхав на останній платформі. Двері з підвальної кімнати вели прямісінько у глухий і тісний провулок, туди й рушив поїзд із нашими мандрівниками. Лежачи на подушці, поруч білявенької голівки Джам Паоло, жовтий ведмедик сумним поглядом провів своїх товаришів. Йому стало жаль їх, і ведмедик так зітхнув. Що волосся на голові у хлопчини заколихалося, мов от подиху вітру. Тихше, тихше, друже мій, промовив сам до себе жовтий ведмедик, так і розбудити можна хлопця. Хлопчик не прокинувся. Лише по його губах пробігла ледь помітна усмішка. Присягаюся, подумав собі жовтий ведмедик. Хлопчику зараз сниться, сон. Йому сниться. Ніби біля нього промайнула фея, поклала подарунок на стілець і своєю широкою спідницею зняла вітер, який скуйовдив йому чуб. «Слово честі! Йому снилося саме це. От тільки який же подарунок приснився Джам Пауло, ото б дізнатися. Жовтий ведмедик нахилився до хлопчика і зазирнув йому в очі, але вони були заплющені. Тому відгадати, що ж дитина бачила у вісні, було зовсім неможливо. Тоді жовтий ведмедик удався до хитрощів, до яких ви ніколи в житті не додумалися б, він нахилився над самим вушком хлопчини і тихесенько, але виразно прошепотів йому слово за словом. Приходила фея і подарувала тобі волохатого жовтого ведмедика. Такий гарний ведмедик, щоб ти знав. Повір мені, я бачив цього ведмедика не раз у дзеркалі. На спині в нього є ключик, яким заводиться пружинка. Заведи його, і твій ведмедик танцюватиме, як танцюють ведмеді на ярмарках і в цирках. Ось глянь як. Добре намучився жовтий ведмедик, поки дістав лапою ключик у себе на спині. І гарно накрутив пружину. І одразу він відчув щось неймовірне. Спочатку вся спина здригнулася і затрусилася, мов у лихоманці, а потім йому нестримно закортіло веселитися. Вмить дрож з грудей і спини перебігла йому в ноги, і ведмедик почав швидко швидко танцювати. Він ще ніколи не танцював так завзято. Хлопчина з просоння засміявся і прокинувся. Кліпнувши кілька разів очима, його сліпило світло. Він раптом побачив перед собою на подушці жовтого ведмедика і вмить збагнув, що сон здійснився. Танцюючи, ведмедик підморгнув до хлопця, мовляв, будемо друзями, побачиш. І вперше в своєму житті Джампало. Відчув себе щасливим. Розділ восьмий. Головний інженер-конструктор будує міст. Провулок ішов круто вгору. Але голуба стріла легко подолала крутизну і вилетіла прямо на широку площу якраз перед крамницею феї. Машиніст висунувся у віконце. Ну, в який бік тепер? запитав він, оглядаючись на вагони. Прямо й прямо. гукнув йому генерал. Лобова атака найкраща тактика для розгрому ворога. Якого ворога? запитав начальник вокзалу. Прошу вас, припиніть, будь ласка, всі ці вигадки. В поїзді ви такий самий пасажир, як і всі інші. Тут ваші нашивки на береті не мають ніякої сили, і поїзд їхатиме туди, куди я накажу. Зрозуміло. Слухайте, нетерпляче мовив машиніст. Та говоріть же швидше, а то чого доброго ще торохнемо в тротуар. Праворуч. дявкнув боязко кордуплик. Завертайте швидше праворуч. Ми йдемо слідами Франческо. Отут ступали його драні черевики й мокрі пальці, сюди. Собачка метушився, але не міг знайти слід. Отже крутий праворуч. повторив за кордупликом начальник вокзалу. Машиніст натиснув на важіль. І голуба стріла на повній швидкості повернула праворуч. Сидячий пілот, щоб не випустити поїзда з поля зору, летів на висоті двох метрів над землею. Він спробував був піднятися вище, та ледве не заплутався у трамвайних дротах. Ковбої та індіанці, мов ті бандити, що переслідують здобич, скакали верхи обабіч поїзда. Закладаю генеральські погони на діряве сольдо, якщо це подорожування закінчиться щасливо. Промимрив генерал. Від цих вершників жди всього. На першій же зупинці за всяку ціну перейдуть на платформу де їдуть мої гармати. Саме в цю мить пролунало тривожне скавчання курдуплика, який помітив, напевне, якусь небезпеку. Та було вже запізно. Машиніст не встиг загальмувати, і голуба стріла з розгону влетіла в глибоку баюру. Вода підійшла майже під вікна поїзда. Ляльки страшенно перелякалися і подерлися на дахи вагонів, де їхали олов'яні солдатики. А бідолашний кордуплик плавав у баюрі, клинучи власний голос Добра б йому не було, і якої я породи, навіть гавкати нездатний. Все б на світі віддав, аби тільки гавкнути по-справжньому, по-собачому. Якби був гавкнув хоч раз, то оце б не сиділи усі в баюрі. Приїхали, промовив машиніст, витираючи холодний піт на лобі. Висадилися. Ви хочете сказати, опинилися у воді? промимрив сумно капітан півбороди. Тепер що ж, нам залишається єдиний вихід спустити на воду мого славного вітрильника і всім перевантажитися на нього. Іншого рятунку нема. Та хіба маленький вітрильник витримав би всіх? На щастя, головному інженерові конструктору спало на думку, що в його ящику з інструментами є всі деталі, з яких можна побудувати міст. Доки цей міст буде готовий, то розвиднеться, і нас половлять, бурчав капітан півбородою, похитуючи головою. Та іншої ради не було, треба було рятуватись. Всі роботи під керівництвом свого інженера, який сам був роботом надзвичайно складної конструкції. Він складався з сили селеної блоків, важелів і неймовірної кількості гвинтів узялися до праці. Краном ми піднімемо голубу стрілу і поставимо її на міст, пообіцяв інженер. Пасажирам залишатися на місцях. Промовляючи ці слова, він згорда поглядав на ляльок, які, що й казати, захоплено дивилися на інженера. Тільки лялька Нера залишалася вірна своєму пілоту. І не зводила з нього очей. Пішов сніг, вода в калюжі стала швидко прибувати. Здавалося, складним розрахункам інженера судилося зазнати краху. Нелегка справа спорудити місток під час повені, процідив крізь зуби інженер, але сподіваємося, що все таки спорудимо. Щоб прискорити будівництво, полковник віддав у розпорядження інженера всіх своїх солдатів. Місток зростав на очах над темною водою баюри, серед пітьми і сніговиці, луна обрязкіт заліза, стукіт молотків і блоків передачі роботів монтажників. Ковбої та індіанці на конях поперепливали тим часом на другий берег і стали там табором. Здалеку видно було червону цяточку, яка то спалахувала, то гасла, немов світлячок. Засмоктав свою люльку срібна пір'їна. З вікон голубої стріли пасажири пильно стежили за цією червоною цяточкою, що жевріла, мов далека надія, і три ляльки-артистки, що теж не відривали очей від вогника, сказали в одно – Це напевно, зірочка. Бачите, вони були великими мрійницями, їм уважалися зорі навіть сніжної ночі, та нехай мріють, аби почували себе щасливо, чи не так? Небагато минуло часу, і на будівництві залунали радісні вигуки Ура, ура! Це роботи-монтажники й олов'яні солдати досягли другого берега калюжі. Міст був готовий. Великий кран підняв голубу стрілу і поставив її на рейки. Тут, як і на кожному добропорядному залізничному містку, були рейки. Начальник вокзалу дав зелений сигнал сигнал для від'їзду. Машиніст натиснув на важіль, і поїзд, легенько здригнувшись, рушив по містку. Та не проїхали вони кількох кроків, як генерал щинив тривогу. Погасити світло, над нами ворожа авіація! Тисяча китів з пухлою печінкою! крикнув капітан півбороди. Щоб я свою бороду проковтнув, коли це не фея. В цю мить. Високо над площею з'явилася, все збільшуючись, величезна довга статінь. Втікачі з першого погляду впізнали летючу мітлу та двох бабусь на ній. Фея, треба вам сказати, була вже примирилася з утратою своїх найкращих іграшок. Вона позбирала решту іграшок з полиць та комори і, вилетівши в димар на мітлі автоматі, рушила у свій звичайний передноворічний політ. Але не встигла вона долетіти ще й до середини площі, як служниця вигукнула Сеньора баронеса, гляньте вниз!» вниз. Куди? озирнулася та. Ага, бачу, бачу, то часом не фари голубої стріли. Отож мені теж так здається, сеньора баронеса. Не гаючи часу, Фея повернула важіль мітли на південний захід. І хитрий апарат пішов сторч на світло, що блищало на поверхні калюжі. Як бачите, цього разу генерал щинив тривогу недарма. Світло в поїзді миттю вимкнули. Машиніст дав останню швидкість, і поїзд блискавкою промчав через міст. Але ще не встигли двоє останніх коліс товарної платформи, на якій стояв вітрильник з капітаном півбороди, торкнутися твердої землі. Як земля і небо здригнулися від страшного вибуху, і високий залізний місток розсипався, звалився на дно калюжі. Чи не фея часом почала нас бомбардувати? Не в одного з переліку промайнула думка, але річ тут була зовсім в іншому. Генерал, нікого не попередивши, замінував моста і власноручно висадив його в повітря. Я краще його шматками проковтну. Ніж залишу ворогу, гордовито вигукнув він, накручуючи з радощі вуса. Фея спустилася вже зовсім низько і летіла просто на голубу стрілу. Завертай, ліворуч, мерщій. крикнув один ковбой, не чекаючи наказу начальника вокзалу, машиніст на великій швидкості так круто звернув ліворуч, що поїзд ледь-ледь не розірвався навпіл. Голуба стріла влетіла з розгону в темний під'їзд, де вже блимав червоний вогник у люльці срібної пір'їни. Поїзд підігнали в притул до стіни, а браму швидко зачинили і замкнули на засув. Хоч би вона не помітила нас. шепнув капітан півбороди. Та де там було феї помітити їх? Дивна річ, бубоніла фея, кружляючи над площею. Неначе земля їх поглинула, навіть і сліду не видно. А може, вони попадали десь у рівчак, висловила свій здогад служниця. І це могло статись, погодилася фея. Тим більше шкода мені голубої стріли. Вона не заслужила того, щоб валятися в якомусь брудному рівчаку. Це ж була найкраща іграшка в моєму магазині. Нічого не втямлю. Може, вони втекли від злодіїв і шукають дорогу додому? І таке може бути. А втім, не будемо тут боритися. У нас ще роботи сьогодні хто з нас скільки, а список подарунків, які нам треба розвести дітям до ранку, дуже великий. Хоч би встигнути. Ну, полетіли. І, повернувши мітлу на північний край неба, переслідувачі зникли в густій завірюсі. Бідна, старенька фея, уявіть себе в її становищі. Остання ніч. Треба вже розвозити дітям іграшки, а їх нема, покрали. І саме в новорічну ніч, коли в тисячах будинків і хат тисячі дітей підвішують, лягаючи спати панчохи, щоб фея поклала туди подарунки. Таки добра морока з ними. А тут ще сніг сипла, як із мішка, квічає новий рік. Та коли б тільки сипав, а то ж січе з вітром. Очі заліплює. Ото ніч, сеньори мої, ото ніч. Таке мете, таке крутить. Світу не видно. Розділ дев'ятий Прощавай, лялько Розо. В цьому під'їзді темно, як у пляшці з чорнилом, бубонів начальник вокзалу. Ворог може тут влаштувати нам таку пастку, що нікому й не снилося, додав генерал. Давайте краще засвітимо фари. Машиніст негайно вімкнув фари голубої стріли, втікачі стали роздивлятися довкола. Вони потрапили в під'їзд, захаращений порожніми ящиками, що пахли фруктами. Це був, очевидно, під'їзд якогось фруктового магазину. Всі ляльки позлазили з вагонів і зібралися докупи в якомусь порожньому закапелку. Дівчата, як усі дівчата, тільки зійшлися докупи так і зчинили галас, хоч вуха затуляй. Тисяча китів базік, вилаявся капітан півбороди. Це не дівчата, а сороки. Ні за що тобі не помовчать. Тут хтось є, промовила своїм співучим голосом лялька Роза. Мені здається, тут скрізь люди, сказав боязко машиніст. Кому це спало на думку сидіти в під'їзді в таку скажену холоднечу? Як на мене, то повірте. Я б не пожалів віддати колеса від мого локомотива за м'яке ліжко та гарячу грілку в ногах. Тут якась дівчинка. в один голос скрикнули ляльки. Гляньте, вона спить. Помацайте, яка вона холодна, вся мовкрига. Кілька ляльок простягли свої руки, щоб доторкнутися до холодної дівчинки. Вони робили це дуже тихесенько, боячись розбудити її, та дитина не прокидалася. На ній сама лахміття. Може, вона полаялася зі своїми рідними, а може, побилася з товаришками і тепер боїться йти додому, така обшарпана та брудна. Ляльки так захопилися, що й не помітили, як заговорили між собою на весь голос. Одначе дівчинка нічого не чула і сиділа нерухомо, зіщулившись біла, мов стіна. Руки її були простягнуті до вух. Немов вона хотіла розтерти і зігріти їх, але руки були холодні, як сніг. Нумо, нагріємо її, запропонувала лялька Роза, і перша стала розтирати дівчинці руки. Роза довгенько терла, проте це нічого не допомогло. Руки були все одно, як дві крижинки. Побачивши, що ляльки вовтузяться біля дівчинки, один солдат зістрибнув з даху вагона і підійшов до них. «Е-е-е!» Промимрив він, оглянувши дитину. Таких дівчаток я вже бачив багато. Невже ви її знаєте? запитали ляльки. Чи вона мені знайома? Ні, власне, цієї дівчинки я не знаю, але знаю таких, як вона. Це просто дівчинка з бідної родини. От і все. І як той хлопчик, у якого ми були в підвалі, ще бідніша, набагато бідніша. У цієї дівчинки немає навіть підвальної кімнати. Її заскочила на вулиці хуртовина. От дівчинка й заховалася в цей під'їзд, щоб зовсім не замерзнути. А зараз вона спить? Так, спить, сказав солдат, але спить вона дивним сном. Що ви хочете сказати? А ось що. Мені здається, вона вже більше не прокинеться. Ну, це вже справжня нісенітниця, заперечила лялька Роза. Чому це вона не прокинеться? А от я залишуся біля неї і зачекаю, доки вона прокинеться. З мене вже досить подорожування. Я звикла сидіти дома, і мені зовсім не подобається вештатися вночі по вулицях. Краще я залишуся тут із цією дівчинкою, а коли вона прокинеться, піду до неї додому. З лялькою, Розою, ніби щось скоїлося вона, як не та стала. У неї зовсім пропав задиркуватий тон, що завжди викликав лють у капітана Півбороди. В її прозорих блакитних очах раптом засяяли якісь дивні вогники. Я залишуся тут, рішуче повторила Роза. Шкода мені нашого Франческо, але я не думаю, що він буде побиватися за мною. Франческо хлопець, і навіщо йому ляльки? Ви передасте йому від мене привіт гадаю, він пробачить мені. А втім, ще може бути і так, що ця дівчинка піде в гості до Франческо і візьме мене з собою, тож ми зустрінемося з ним. Але чому ця лялька Роза все балакала й балакала без угаву, так, неначе в її горлі збилися купою слова, і їх треба було швидко виговорити. Лише тому, що вона хотіла випередити інших, не дати їм слова сказати, аби вони не стали їй перечити. Лялька Роза, бачити, боялася, що друзі не дозволять їй лишитися тут, і їй доведеться йти далі, кинувши бідну дівчинку на призволяще такої темної ночі, в такий лютий холод. Але ніхто ляльці розі не перечив, і коли курдуплик, що ходив з під'їзду на розвідку, повернувся з донесенням, що ворога нема, і дорога вільна, всі почали лаштуватися в путь. Один по одному втікачі сідали в поїзд. Начальник вокзалу наказав не засвічувати про всяк випадок фар. Голуба стріла повільно рушила з під'їзду. Прощавай, щасти тобі, шепотіли подруги ляльці Розі. До побачення. відповідала тремтячим голосом роза. Нема чого приховувати, їй страшнувато було залишитися самій, і вона, пригортаючись до дівчинки, повторила До побачення! Всі три ляльки-артистки одночасно виглянули з віконця вагона і хором відповіли. Прощавай! Нам хочеться плакати, повір! Та ми не вміємо. Ми ж дерев'яні і не маємо сердець, ти сама це знаєш. Прощавай! У ляльки Рози було серце, хоч вона, правду каже, що до цього часу ніколи й не відчувала його. І ось тепер. Сидячи самотою в темному під'їзді, роза відчула, як у грудях її щось сильно закалатало, і зрозуміла, що це б'ється її серце. Воно так стукотіло, що їй здалося, ніби серце сидить десь у горлі і не дає навіть слова промовити. У вухах аж шуміло, тому роза ледь чула невиразний скрегіт коліс голубої стріли. Потім усе стихло. Їй здалося, ніби звідкись долинуло: Ніколи більше ти не побачиш своїх друзів, малесенька. Самотній ляльці Розі стало дуже страшно, але втома та переживання, яких вона зазнала за цю коротку подорож, далися взнаки. Роза вперше в своєму житті стулила повіки. Та й навіщо було дивитися? Адже навколо було темно, хоч в око стрель. Навіть кінчика свого носа не видно було, тільки нороза заплющила очі як непомітно заснула. Так їх і знайшла вранці сторожиха. Пригорнувшись і обнявшись, як сестри, лежали замерзла дівчинка та лялька Роза. Лялька зовсім не розуміла, чому всі ці люди з'юрмилися в під'їзді. Потім приїхали карабінери. Справжні, живі, великі, і вона дуже злякалася їх. Вони поклали дівчинку на носилки і винесли. Лялька Роза так і не зрозуміла, чому дівчинка не прокинулася, адже вона ніколи ще не бачила мертвих. Один карабінер узяв ляльку Розу і подарував начальникові поліції. Але той не мав дітей, а в карабінера була дівчинка, тож начальник поліції віддав ляльку для його доньки. Проте лялька Роза ніколи не могла забути темну холодну ніч перед Новим роком. І кожного разу, згадуючи ту дівчинку, що з нею спала в під'їзді, лялька Роза відчувала, як у неї холоне на душі. Кінець другої частини. Далі буде.